Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. В Миколаєві на двох ділянках теплотраси на вулиці Пограничній, де виявили пориви, почались ремонтні роботи. А о 13-й у міськвиконкомі відбулась робоча зустріч, де вирішували, як ремонтувати понад 1000 метрів траси по вулиці Московській. Сьогодні в 31-й школі відбувся воркшоп з трьома миколаївськими волонтерами. Запросили на захід понад 30 учнів 7-10 класів. Тож про ці та інші події більш докладно. В Миколаєві на двох ділянках теплотраси на вулиці Пограничній, де виявили пориви, почались ремонтні роботи. Теплопостачання до низки об'єктів, дотичних до магістралей, що ремонтують, поки не прикривали. Хто та наскільки може залишитись без тепла, дізнавались кореспонденти Суспільного. Тимчасово без тепла можуть залишитися 10 будинків, училища фізичної культури, два дошкільних навчальних заклади, один з яких – дитячий садок «Сонечко». Адміністрація закладу говорить, що до відключення центрального опалення підготувалися. Ми чули, що можуть відключити, але при бесіді ми спілкувалися з ТЕЦ і ще невідомо, будуть відключати чи ні. Якщо будуть, то ми попередимо всіх батьків і я думаю, що це буде недовго. Дітей ми будемо приймати, діти будуть вдягнені тепло, і в нас є у кожній групі обігрівачі. Я гадаю, що це не буде проблемою. Погранична громадянська та погранична Корабелів. Тут зараз проводяться підготовчі земельні роботи. Ця теплотраса на балансі підприємства «Миколаївська ТЕЦ». Зараз порив на громадянській намагаються усунути без перекриття теплопостачання. Наразі я вважаю, що по другому дефекту, той, що буде, скоріш всього, з відключенням, ремонтні роботи будуть близько 12 годин. Це зв'язано з тим, що треба відключитися, злити воду, заварити та потім заповнити мережу. А тут будемо робити все для того, щоб без відключення на перетині пограничної та громадянської будемо все робити, щоб відключення не було. Визначились із умовами, за якої погоди відключатимуть від теплопостачання. До того часу, поки вони не виконують земельні роботи, поки не будуть впевнені, що в них є всі матеріали. До того ж, завтра очікуємо плюсову температуру. І тільки за цих умов буде відключений теплоносій і будуть проводитись ремонтні роботи. Ознайомитися з повним списком адрес, які можуть відключити від теплопостачання, можна на сайті Миколаївської ТЕЦ. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми в малій залі Миколаївської міської ради вперше відбулась міжвідомча нарада стосовно стану теплотраси на вулиці Московській, в якій постійно утворюються пориви. Представники профільних департаментів та керівники теплопостачальних підприємств обговорили можливість заміни цієї магістралі в цілому. Довжина теплотраси на вулиці Московській – 1315 метрів. За попередніми підрахунками представників ТЕЦ, її заміна коштуватиме близько 50 мільйонів гривень. Робити проєкт тільки по вулиці Московській і тільки по реконструкції мереж ТЕЦ буде невірно, тому що треба врахувати мережі всі інші. Ми закінчимо це питання, враховуючи інтереси всіх. Всіх організацій, в кого там є комунікації і проєкт вже, тобто дозвіл і гроші на проєкт на нашій мережі є. Проєкт реконструкції зараз в розробці. Роботи виконати планують у 4 черги. Сьогодні зібралися, щоб обговорити варіанти ремонту і інших комунікацій, які пролягають вулицею. Власники яких – спецзв'язок, Миколаївгаз, водоканал тощо. Щоб не розривати вулицю кілька разів. Звісно, при здійсненні цього проєкту бажано всі ці дрібні водопроводи замінити. Інше питання – що перетинають вулицю Московську. Так, перетини Московської є. Як і вся каналізація, ось йде там і на Спаській, і Велика Морська. Всі земляні роботи, які передбачають зняття дорожнього покриття та обмеження руху автотранспорту, необхідно детально обговорити та скоординувати, дійшли згоди учасники наради. Також порушувалися питання модернізації тепломережі та співфінансування ремонтних робіт. Обсудили питання щодо альтернативних шляхів
опалення соціальних об'єктів та перспективи фінансування даного проєкту. Така цікава, отримали таку цікаву експертну дискусію і на майбутнє роздали деякі підготовчі моменти, щоб більш детально вже заходити в технічні параметри для того, щоб проєктування відбувалося з урахуванням усіх нюансів. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, ремонтні роботи теплотраси, що проходить вулицею Московською, тривали з весни минулого року. 14 травня Московську перекрили на 3 тижні на проміжку між вулицею Севастопольською та проспектом Центральним. 5 червня на перехресті вулиці Московської та Адмірала Макарова співробітники ТЕЦ виконували планові аварійно-ремонтні роботи. Тоді працювали 2 тижні, готувались до гідравлічних випробувань. Відремонтована траса гідравліки не витримала, усунення поривів тривало. 4 січня 2019 року 72 житлові будинки та об'єкти соціальної сфери були відключені від теплопостачання через аварію на теплотрасі. Порив на розі Московської та Адмірала Макарова. Роботи тривали з ночі бригади, ТЕЦ закінчила їх о 18-й. О 14-й розпочали заповнення ділянки теплової мережі. 10 січня 2019 року на теплотрасі, що проходить Московською, новий порив. 72 житлові будинки та соціальні об'єкти протягом дня залишались без опалення. Порив стався в 2 кварталах від того місця, де усували попередню аварію. Головний інженер ТЕЦ Федір Шевченко каже, відбувається це через застарілі мережі, які за браком грошей капітально не ремонтували. І ми продовжуємо наш випуск. 12 полонених українських моряків Лефортовський суд Москви лишив під вартою ще на 3 місяці. У слідчому ізоляторі вони пробудуть щонайменше до 24 квітня. Судили військовополонених за зачиненими дверима. Як їх зустрічали в коридорах московського суду, розкажуть кореспонденти Суспільного. Засідання розпочалося зранку, коли українських моряків завели у залу суду, їм зааплодували. На початку слухання родичам дозволили побачитися із в'язнями. По ходатайству адвокатів були допущені рідні, їм було предоставлено час, кому-то більше, кому-то менше. Мінімум по 5-7 хвилин вони пообщалися і, крім того, змогли присутствувати на оголошенні судебного рішення. Потім засідання відбувалося в закритому режимі. За словами Миколи Полозова, полонених судили по 4. Нині рішення є щодо 12 моряків. Всем абсолютно одинаковую продлили меру пресечения до 24 апреля 2019 года, но фактически дали на 2 дня меньше, чем просило следствие. Зараз суд розглядає справи ще 12 моряків, їх теж розбили на четвірки. За словами батьків одного із моряків Віктора Сороки, в Москву на суд планували їхати 5 родичів. З ними зв'язатися не вдалося. Ще один батько полоненого Андрій Цибізов, який теж залишився в Україні, розповів, що йому відомо про перебіг засідання. Був такий, просто, там навіть не суд був, а просто так, для галочки, наскільки от спочалося. Просто завели, от, об'явили рішення, там посадили, от. Ніхто нікого не слухав і все на цьому закінчилося. Самі ж моряки відмовилися свідчити в суді, каже омбудсмен Людмила Денісова. Вони визнали себе військовополоненими і за Женевською конвенцією. Тепер їх має судити військовий суд. Таке клопотання подав захист. Моряки в гарному стані, вони дуже тримаються, вони як герої. Вони є у нас героями, вони військовополонених. Вони визнали себе кожним військовополоненим і сьогодні повторили це все на суді. І підтвердили, що на тому судовому засіданні, коли я була, то суддя задавала такі питання, і вони відповіли, що так, вони саме військовополонені, і вони будуть поступати згідно з Женевською конвенцією. 24 моряки потрапили в полон після того, як у листопаді російські спецслужби атакували українські катери «Нікополь» і «Бердянськ» та рейдовий буксир «Яникапу». Це сталося в нейтральних водах біля Керченської протоки. Українських моряків Росія звинувачує в незаконному перетині кордону. Полонених нині утримують у слідчих ізоляторах Москви, Лефортово та в Матроській Тишині. Раніше підконтрольні Росії суди Сімферополя та Керчі відправили бранців під арешт до 25 січня. І 11 січня 2019 року в Україні вступили в силу норми закону про запобігання та протидію домашньому насильству. Що зміниться для жертв домашнього насильства та їхніх кривдників, дізнавались кореспонденти Суспільного.
Діяння фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняється в сім'ї чи в межах проживання між родичами, колишніми чи теперішнім подружжям або між іншими особами, які спільно проживають. Так, у законі України відзначається термін «домашнє насильство». Відтепер домашні кривдники нестимуть кримінальну відповідальність. Це сексуальне насильство, тобто примушення до статевих стосунків без згоди особи. Це фізичне насильство, це будь-які ляпаси, будь-які фізичні розправи, розправи фізичної сили. Психологічне насильство – це образи, це психологічний тиск стосовно особи, будемо так казати. І економічне насильство – це коли у людини відбирають кошти, в неї, можливо, картки. Марнотратка. Так 34-річну Олесю називав чоловік. Відмовилася показувати обличчя на камеру. Жінка пішла від чоловіка 2 роки тому. Бюджет у нас був завжди спільний. Бюджет був його. Він забирав гроші, він завжди щось трошки залишав, але мені фактично ні на що не лишалося. Коли тобі дають 200 гривень на те, щоб щось приготувати на декілька тижнів, ти не знаєш, що в принципі робити, а потім являєшся винною. Руку він ніколи не підіймав, але я жила у тому, що забрала з дому. Нових речей ніколи не було, ніколи він нічого мені не дарував. Зміни внесли до Кримінального кодексу України, ухваливши закон про введення кримінальної відповідальності за домашнє насильство. Кривдників притягуватимуть як до адміністративної, так і кримінальної відповідальності. Відповідно до цього поліція отримує більше повноважень. Співробітники поліції отримали повноваження щодо винесення термінових заборонних приписів. Такі приписи будуть виноситись особам, які вчинили домашнє насильство, з метою запобігання вчинення такого насильства в подальшому і з метою, знову ж таки, захисту особи, яка постраждала від домашнього насильства. Припис, терміново заборонений припис може зобов'язати особу, яка вчинила домашнє насильство, покинути місце спільного проживання із жертвою домашнього насильства. Також таким приписом може бути зобов'язано особу не з'являтися у місці спільного проживання визначений період. У випадку, якщо є безпосередня загроза життю і здоров'ю особи, співробітники поліції можуть без дозволу власника житла пройти до житла з метою того, щоб припинити протиправні дії, тобто припинити злочин, який вчиняється, злочин, пов'язаний з домашнім насильством. Крім того, якщо особа, яка вчинила домашнє насильство, є власником зброї, співробітники поліції мають право анулювати дозвіл на зберігання та використання даної зброї. 21-річна Надія 3 роки тому вийшла заміж. Чоловік, старший за неї на 6 років, коли втратив роботу, запиячив. Почав лупцювати дружину, коли вона була на 5-му місяці вагітності. До соціальних служб та поліції не зверталася. Півроку тому пішла від чоловіка. Бив і руками, і ногами, все тіло було в синяках. Декілька разів навіть три рази лежала в лікарні. Останній раз мене забрали вже батьки. Сказали, що варто забрати дитину. Зараз ми намагаємось розлучитися, але ж така тягомотіна із цим. Дитина є і дуже багато зараз процесів цих. Ще треба повоювати. З вересня 2018 року на Миколаївщині працюють 3 мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Одна з них діє на базі Миколаївського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. У 2018 році сюди звернулося 547 осіб, які стали жертвами домашнього насильства. До завдань мобільної бригади входять здійснення екстрених та планових виїздів до громадян, які постраждали від домашнього насильства або з насильства за ознакою статі, надання їм соціально-психологічної підтримки, інформування потерпілих про їх права та обов'язки, можливість перенаправлення до суб'єктів, які будуть підтримувати їх в подальшому. Протягом 2018 року до підрозділів поліції Миколаївської області надійшов понад 4 тисячі заяв та повідомлень про вчинення домашнього насильства. Складено 2988 протоколів. На профілактичний облік поставлено 2112 правопорушників. У переважній більшості це особи чоловічої статі – майже 92%. У разі вчинення такого насильства, це може бути насильство економічного, психологічного або фізичного характеру, особа несе відповідальність у вигляді громадських робіт до 240 годин. Це може бути арешт до 6 місяців, обмеження волі до 5 років або позбавлення волі терміном до 2 років.
Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні в 31-й школі відбувся воркшоп з трьома миколаївськими волонтерами. Запросили на захід понад 30 учнів 7-10 класів. Ми запросили представників із 17 шкіл Заводського району і хочемо поділитися цікавими історіями волонтерства, історіями про те, як звичайні люди змінюють життя навколо, роблять добрі вчинки, і хочемо надихнути цими історіями всіх інших до волонтерства. Першою перед учнями виступала волонтерка Олена Бондаренко. Счастливая. И немного хочу рассказать об одном из направлений своей волонтерской деятельности – это помощь тяжелобольным деткам. Олена Бондаренко понад 11 років займається волонтерством. Говорить, прийшла на зустріч, аби розповісти учням, наскільки важливо допомагати людям. Адже, стверджує, своєю волонтерською діяльністю врятувала понад 100 дітей. Я буду розповідати, мабуть, серйозні історії. Я розповідатиму насправді серйозні історії, тому що переважно я займаюся дітьми важкохворими, котрим потрібна операція. І частіше за все це за кордоном, вартісні. Тому доводиться різні заходи організовувати благодійні, захищати права цих дітей. Тому я думаю, я не буду розважати. Це, скоріш, буде сумно. Але з надією на те, що ми будемо допомагати таким дітям. І вони будуть одужувати. Наступним перед учнями виступав Денис Барашковський. Волонтерством займається з 2014 року. Розповів, з чого все почалось. Почали ми з допомоги військовослужбовцям, які в 2014 році якраз виходили великою кількістю з котлів після жахливих событий на Востокі, і дуже багато їх нуждалися в підтримці. Вони, у них згорали на одязі їхні паспорта, військові квитки, права водійські, і ми почали займатися саме відновлюванням документів. Потім ми створили групу в міськраді для видачі земельних ділянок для військовослужбовців. Ну а далі вже само як сніговий ком пішло. Останнім перед учнями виступав Євген Корольков. Розповів, чому півтора роки тому почав займатися волонтерством. Почав, спробував волонтерство, просто було цікаво. Мені запропонували організувати тренінг один, якраз для молоді. Називався він «Знайти себе». І так, як я завжди любив працювати із молоддю, я погодився. Спробував, і мені це сподобалося. Відчув смак цього. А потім в моєму житті сталася історія. У мене виявили рак. Із усіх симптомів це була та сама хвороба, котра була і в моєї матері. Її вже немає з нами. Про цю хворобу я знав все і чудово розумів, що мені залишилось 2 роки. І ось такий жорсткий дедлайн. Коли тобі залишилось 2 роки, я хотів бути максимально корисним і хотів робити тільки те, що мені подобається. Тільки те, що дійсно вважаю важливим і корисним. Ну, заздалегідь. За півроку обстежень виявилось, що це не та хвороба. Це просто неймовірний збіг обставин хвороб і симптомів. Але, тим не менш, процес був запущений. Після воркшопу учнів розбили на 3 групи з волонтерами. Вони мали створити програму чи проект волонтерства, розробити концепцію, вигадати назву. Поділились своїми враженнями. Мене дуже зацікавив «Коти Горошко» проєкт, тому що я проживаю в тому районі. У мене є молодший братик, і йому дуже сподобався цей проєкт. Взагалі дуже цікаво було дивитися і дізнаватися про воркшоп. Я була дуже приємно вражена, тому що у нас був ще один парк, який збудувала організатор, і дізналась, що це був Денис, то мене це дуже приємно вражило, тому що він гарна людина. На жаль, я не займався волонтерством, я вперше побув на такій зустрічі. Мене всі розповіді, як кажуть, чіпнули за душу. Я, мабуть, якщо в мене буде змога, я б хотів би якось допомагати. Мене дуже боляче дивитися на хворих дітей або просто хворих людей. Я б хотів би їм допомагати. Можливо, в майбутньому ви будете брати у мене інтерв'ю.
як волонтера. Організатори говорять, продовжать і надалі подібні воркшопи із волонтерами, вже охоплюючи інші райони Миколаєва. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!